Вперше на тренінг, на якому навчають зупиняти зовнішні критичні кровотечі, прийшла Євгенія. Каже, дізналася про різновиди турнікетів. Будучи моделлю, накладали мені на верхню кінцівку і на нижню кінцівку. Пояснювали, як правильно накладати, дивитися, чи зупинилась кровотеча насправді. Якщо ні, то можна використати додатковий турнікет, тобто за цим спостерігати, слідкувати за тиском і слідкувати за пульсом. Чесно, це боляче, неприємно, але якщо йде рахунок на хвилини і вибирати життя або зупинити кровотечу, то потрібно вибирати саме цінніше. Місцевий житель Андрій каже, в теорії знав, як накладати турнікет, тому під час тренінгу здобув практичні навички. Дізнався, як зупиняти кровотечі і що робити в ситуаціях критичних з пораненнями і так. Цікаво, трохи боляче. Сподіваюсь, не знадобиться, але добре, що знаємо, що з цим робити. Вміти зупиняти критичні кровотечі повинні не лише військові, але й цивільні, говорить старший оператор групи цивільно-військового співробітництва Антон. Є блок навчання, присвячений тампонуванню відкритих ран в тих місцях, які неможливо зупинити за допомогою турнікетів. Плюс додатково ми проходимося по складу стандартної аптечки і розповідаємо про правила використання протоколу МАРЧ. Тренінг організували волонтери благодійного фонду Сергія Притули, каже організаторка Ольга Напханенко. Хочеться донести, що люди не стояли осторонь і розуміли, що все наше суспільство розуміло, що відбувається в країні і що всім нам треба хоч якийсь маленький досвід мати в допомозі людини. Безкоштовний тренінг відвідали 9 людей. Захід тривав 2 години, розповідає Ольга Напханенко. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.